Напередодні старту футбольного сезону зелено-білі презентували своїх новачків. Форму львівського клубу перше одягли 8 гравців, 5 із них – легіонери. Найгучніше ім'я – Себастьян Рібас. Екс-гравець Інтера та Монако перейшов у Карпати з 2-го дивізіону чемпіонату Мексики. Глядачі побачили і новий тренерський штаб команди. Головний наставник левів іспанець Серхіо Наварро має завдання на сезон – виграти кубок та здобути медалі чемпіонату. Сподіваюся, що ті люди, що сьогодні прийшли, будуть нас підтримувати. І команда намагатиметься зайняти якомога вище місце, бути кращою. Ми будемо атакувати, показувати гостру гру. Похід за медалями оновлені Карпати почали вже минулої неділі матчем проти Кропивницької зірки. Трибуни стадіону «Україна», на якому зелено-білі проводитимуть домашні матчі сезону, зайняли майже 8 тисяч львів'ян. Звичайно, кожного року очікується, що Карпати нарешті попадуть в Єврокубки, і ми знову прийдемо на Євроарену і будемо їх підтримувати. Господарі активно розпочали матч і вже на 5-й хвилині вийшли вперед. Гол на рахунку Амбросія Чачуа. На 37-й хвилині гості з пенальті зрівняли рахунок. У другому таймі гострих моментів майже не було, тож рахунок так і не змінився. Нічия 1-1. Я цілком задоволений тим, що показали мої гравці. Ми зараз тільки у процесі навчання, тож хочемо досягти кращого. А це легко не дається. Сьогодні лише тільки початок. І попри вагання футболістів, матч закінчився добре. Втім, нічия не розчарувала вболівальників. Хотілося трошки краще, відверто кажучи, але маємо те, що маємо. Сезон тільки розпочинається, надіюсь, що в нашої команди все попереду. Наразі львів'яни займають третю позицію у турнірній таблиці. Щоправда, лідери українського футболу своїх матчів ще не проводили. Наступної неділі підопічені Наварро прийматимуть Полтавську Ворсклу. Богдан Опока, Юрій Герасимов, Західнет новини.